Анна Малєр, заступниця міністра оборони, у мене в гостях. Анно, вітаю. Добрий день. Переговори і справи не зупиняються ні на хвилину. Я буквально щойно зв'язувалася з Сходом, з командуванням, що там відбувається, тому що події настільки динамічні, що у нас новини що півгодини вже застарівають. Так, тому у нас новини що 15 хвилин. Так. Яка ситуація остання за вашими відомостями в районі Бахмута? Наразі ми розділяємо цю ситуацію місто і передмістя. В передмісті ми продовжуємо активні дії, це північ і південь. І вчора буквально я давала інформацію, наскільки ми там просунулись. З одного боку, це, здається, невелика відстань. Ми говорили про приблизно 20 кілометрів, і вчора ми називали... 20 квадратних. Да, 20 квадратних. І вчора ми називали по обох флангах, по одному там десь 500 метрів, по іншому близько кілометра. Треба розуміти вартість цього просування. Там надзвичайно складно виконувати бойові завдання, тому що ворог сконцентрував величезну кількість своїх зусиль. І, власне, там кожний метр – це як 10 кілометрів просування в інших умовах. І вчора ми спостерігали, і зараз ми спостерігаємо, що ворог намагається повернути собі оці втрачені, по суті, кілометри. Але їм не вдається, всі атаки наші військові відбивають, що стосується самого Бахмуту. В основному точаться зараз бої на південно-західній частині, але ми цю частину контролюємо станом на зараз, і ворогу не вдається здійснити його плани. Тобто атаки тривають, наші атаки всі відбивають. От я хотів уточнити, а що саме з містом? Бо на флангах, зрозуміло, там є у нас просування, стриманий оптимізм, як каже пан міністр оборони, але от в самому місті росіяни вкотре вчора заявляли, що вони взяли Бахмут. Тобто це вже не перша їхня така заява. Довіряти, звичайно, їхній інформації не можна, але ми бачимо, що вони все-таки потихеньку сунулися в цьому Бахмуті. Певне просування є, що тут говорити, це видно і зрозуміло. Разом з тим, це стиль росіян, у них завжди йде інформаційний фальшстарт, вони видають бажане за дійсне і оголошують раніше ті цілі, яких вони хотіли досягти. І, власне, дуже часто виходить так, що вони їх і не досягають. І, дійсно, вчора-позавчора вони стверджували по соцмережах, ми моніторили, що вони вже контролюють Бахмут. Це не так. І південно-західну частину контролюють зараз Збройні Сили. І, власне, бої за Бахмут і на бахмутському напрямку тривають. Але через те, що росіяни там найбільше концентрують інформаційних зусиль військових, ми, власне, теж робимо на цьому акцент. Натомість Мар'їнка-Авдіївка такі самі бої тривають. І їхня задача – взяти під контроль і Мар'їнку, і Авдіївку. І так само вони дуже запекло воюють і там. Ну і як їм вдається виконання цієї завдачі? Збройні сили, попри те, що росіян більше по кількості і в них більше зброї, наші збройні сили дуже потужно їх зупиняють. І вони просуватися не можуть. І ви бачите, що якщо ми аналізуємо там бої за Бахмут, це з минулого серпня тривають, і з минулого серпня вони не можуть просунутися. Якщо ми говоримо, що вони просуваються по місту Бахмуту на якийсь там кілометр чи ще скількись майже за рік, то це можна навіть називати стоянням на місці. Тобто це, по суті, Збройні Сили виконали свою військову задачу. Військових задач там було декілька. Це знищення ворога, його там знищили вщент. Ви бачите самі, скільки майже весь Вагнер, весь їхній професійний склад знищений був в боях за Бахмут. Це зменшення їхнього наступального потенціалу. Вони реально не змогли наступати. Тобто вони по чотирьох напрямках намагались наступати, але їхній потенціал знищений. Важливо, що просування вглиб території фактично зупинено. Тобто ми з вами вже майже рік з літа говоримо про бої за Бахмут. А здається, що нібито немає новин, але ключова новина, що далі вони не йдуть, тому що їм не дають збройні сили. Ну добре, але росіяни так само повідомляють з регулярністю якоюсь певною про те, що вони, наприклад, генерала Танцюру знищили, очільника Сил територіальної оборони. Хоча це неправда. Але навіть сам пан Танцюра підтверджував, що обстріли були, коли він відвідував передові частини, обстріли були, і це викликає занепокоєння, бо це означає, що вони знали як мінімум маршрут його пересування. Яка ситуація з оцим моментом, коли росіяни
полюють на наших військовокомандувачів? А за минулі два тижні ми спостерігали три таких новини. Це було щодо Танцюри, це командувач Сил територіальної оборони. Це було щодо генерала Сирського, це командувач сухопутних військ, і він командувач Східного фронту і напрямку. Да. І щодо Залужного, це головнокомандувач. От три новини. З одного боку, це можна сприймати як фейк, тому що немає ніякої проблеми подзвонити, пересвідчити, що все нормально і людина жива. Але я раджу дивитися глибше на цю проблему. Це не тільки інформаційний фейк. Дуже часто це саме фальшстарт, коли вони вже щось задумали, в них є вже певні цілі, вони просто наперед повідомляють результат. Ну, можливо, щоб звітувати там наверх або деморалізувати нас. Це зрозуміло, що під час війни їм вигідно знищити, їм важливо знищити наше військово-політичне керівництво. Те, що були неодноразово замахи на президента, це вже багато про це говорили. Але треба розуміти, що загроза життю є і для нашого військового керівництва. І дійсно, росіяни відпрацьовують пересування, це правда. І загроза, якщо хтось думає, що наші генерали десь сидять у безпечних місцях, які командувачі, які боями керують, це не так. Вони під особистою загрозою завжди знаходяться. Якщо ми говоримо про певні цілі, це можуть бути символічні і для деморалізації, да, певні фігури. А є фігури, там, як генерал Сирський, який, по суті, за цю війну ну, саме ефективний, да, він показував результат. Зрозуміло, що росіяни це теж бачать, це не тільки ми бачимо, і зрозуміло, що він для них теж є ціллю. І тут, знаєте, от я мушу сказати своє спостереження по роботі з військовими. В них є дуже специфічна риса. Вони захищають нас з вами, але вони дуже філософські і легко ставляться до загрози самому собі. Вони не захищають себе. І тому ну, наша держава мусить про них подбати, тому ну, що я хотів спитати, небезпека є. Ну, ви не розглядаєте варіант посилення охорони наших генералів, ті, які беруть участь безпосередньо в плануванні і реалізації бойових операцій? Ну, я, звісно, що всі ці організаційні моменти не можу говорити в ефірі, але я це питання піднімала ще на початку великого вторгнення, розуміючи, що велика частина нашої перемоги, да, перемог наших, коли ми говоримо, що це незламність наших мужніх бійців, це безумовно, але треба віддати належне, що наш генералітет, да, ті, що планують ці операції, москові центри наші, це найбільша ціль для росіян. Тому що якщо знешкодити їх, то це серйозна втрата буде для нас по війні, по ходу війни. Це може змінити хід війни, отак скажу. Ну і пропагандистський ефект напередодні українського контрнаступу. Як взагалі росіяни на контрнаступ реагують? Як, тобто в них всередині є у нас інформація, як це на війська впливає? Якщо аналізувати їхнє повідомлення, контент-аналіз зробити, з психологічної точки зору відчувається їх страх. І ті меседжі, які вони запускають, вони нібито намагаються йти по своїх наративах, тобто вони завжди показують міць і потужність російської армії, ці всі речі популістичні. Але зараз відчувається їхній страх. І він відчувається по тому, як починаються конфлікти в них всередині їхніх оцих кланів різних, бо їх там декілька. І відчувається навіть по прийняттю воєнних рішень, Стані. Що в них, да, в них починається паніка. Да. Це ви маєте на увазі конфлікти між кадровими військовими, приватними армійськими компаніями? Ну, дивіться, в них ну, треба віддати належне, що до верхівки все-таки в будь-якій структурі доходять люди непересічні. Вони розумні, все аналізують, і вони усвідомлюють небезпеку того, що ось-ось може в Росії дуже сильно похитнутися влада. І їм потрібно вже зараз мати певні позиції для того, щоб не похитнутися разом з нею. Тому вони починають це з'їдання один одного, конкуренцію, і ми, власне, це спостерігаємо. Що стосується контрнаступу, ми неодноразово підкреслюємо, я маю на увазі міністерство,
що, власне, в нас триває величезна операція звільнення України. В рамках неї там і контрнаступ, і оборонні заходи, і підготовка резервів, там дуже багато всього. Але через те, що тема, скажімо так, перегріта, вона це зробило свій ефект. З одного боку, це не варто робити, бо це шкодить Збройним силам. З іншого боку, ворог сприйняв цей ефект буквально, і ми відчуваємо, що вони бояться. А тут ще й повідомлення, що британці дають далекобійні ракети, і що українці вже почали ці далекобійні ракети використовувати. Є якась реакція? Ми помічаємо їхню відповідь, наприклад, перенесення складів на ще далі, дальшу відстань, чи посилена охорона і посилення протиповітряної оборони їхньої у зв'язку з далекобійними ракетами? Дивіться, у росіян є такий стиль, вони емоційно реагують на багато речей, і ми завжди цей момент враховуємо, да? В тому числі у публічних заявах і повідомленнях. Ну от зараз протягом місяця ми спостерігаємо збільшення обстрілів по прикордонних областях півночі, і ті, що межують з Російською Федерацією. І вони стали більше знищувати, там, приміром, цивільну інфраструктуру. І, на жаль, у нас там є загиблі цивільні. І це, ну, порушення, зрозуміло, міжнародного гуманітарного права. Ми можемо говорити про цю війну без правил. Тут це все середньовіччя російське, бо вони воюють з цивільним населенням. Але менше з тим, факт є факт. Вони збільшили кількість обстрілів по прикордонних районах. Да? От, тобто вони можуть збільшувати там кількість, наприклад, безпілотників. Вони для чого? То вони відтягувати наші сили? Ну, по півночі, швидше за все, крім того, що вони знищують цивільне населення і залякують його у такий спосіб, тобто вони хочуть виснажити психологічно наш національний опір, тому що у нас все-таки нація зараз дуже об'єднана, дуже потужна, сильна, і це має значення, да, і психологічний стан теж. Значить, вони там залякують наших людей. Що стосується військ на півночі, дійсно, вони хочуть тримати наші війська у постійній напрузі, щоб ми не могли підрозділи звідти задіяти на інших напрямках, тому що вони цього бояться, що ми їх там задіємо. От. Крім того, вони продовжують руйнувати інфраструктуру, вони ж запускають і по військових об'єктах, в тому числі по енергетичних об'єктах свої, значить, і ракети, і все інше. Але попри те, да, що вони підлаштовуються, шукають слабкі місця. У нас треба сказати, що ключову ціль, яку вони поставили, захоплення всієї України, вони не можуть подужати, тому вони рухаються такими фрагментами. Будемо сподіватися, що й не зможуть. Дякую. Угу. У нас, на жаль, закінчується час, але дякую, що приділили нам його зранку сьогодні. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, була гостею студійної розмовної студії.